Кременчук продовжує жити життям тилового міста в умовах війни. Станом на 13 червня у Кременчуці в єдиній інформаційній базі даних внутрішньопереміщених осіб за місцем проживання зареєстровано 24 тисячі 682 особи. Протягом минулої доби до центру тимчасового розміщення Кременчук звернулося 6 осіб. Усі були розселені. Всього з початку війни до цього центру звернулися 14 тисяч 29 осіб. Станом на ранок, 13 червня, внутрішньопереміщеним особам та мешканцям міста видано 23 тисячі продуктових наборів. Про це повідомляє громаду міський голова Кременчука Віталій Малецький у своєму щоденному звіті на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. До того ж, Мер Кременчука зазначає, для отримання допомоги звертайтеся на гарячу лінію гуманітарний Кременчук. За весь час на гарячу лінію звернулося 26 тисяч осіб за попередню добу 217. Продовжувало вирувати життя в Кременчуці і в інших сферах. За минулу добу у Кременчуці народилося шестеро немовлят, у тому числі одне у родині переселенців. Зранку на маршрути Кременчука виїхали 45 тролейбусів, 8 комунальних автобусів та 109 автобусів приватних перевізників. Кременчуцькі комунальники минулої доби працювали у звичайному режимі. Чепурили та доглядали місто, виконував. Вали прибирання та покіз трави, працювали у парках та скверах, вивозили сміття, ремонтували автошляхи та тротуари з використанням спецтехніки, фризи та асфальтоукладальника. Комунальні служби щоденно контролюють якість питної води і проводять ремонтні роботи мереж, щоб підготувати місто до нового опалювального сезону. Міський голова Віталій Малецький звертається до Кременчужан. У нашому місті за минулу добу двічі оголошувалася повітряна тривога. Ворог продовжує завдавати ракетних ударів по всій території України. Не ігноруйте сигналів тривоги, почувши їх, відразу йдіть в укриття. Від цього залежить ваше життя. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.